Пані Ольго, питання до вас. Ми знаємо, що зараз у Верховній Раді зареєстровано 3 законопроекти про підтримку бізнесу. І, напевно, що серед них є і законопроект про ці 8 тисяч, які нам анонсував президент. Коротко розкажіть суть цих законопроектів і чого предметно, конкретно та коли, у які терміни чекати нашим бізнесменам. Власне, якщо ми говоримо про президентський пакет законопроєктів, то їх 2. Перший стосується дійсно виплат, але тим підприємцям, які мають обмежену кількість КВЕДів. Це ті, які працюють в кіно, ресторани, готелі, спорткультура. От саме ці люди матимуть право на компенсацію і на компенсацію оплати праці їхніх працівників. Це перше. Друге, президент також пропонує тих, в кого є податковий борг до 3000 гривень, скасувати його, скостити цей борг, а той, який, якщо податковий борг сягає 6000 гривень, то перенести оплату і не штрафувати бізнес. Тобто, власне, через додаток «Дія» можна буде отримати всі ці компенсації, якщо Верховна Рада проголосує ці законопроекти. Я би додала до цих законопроектів ще питання форс-мажору, тому що зараз бізнес каже, що нас поставили перед фактом, що в нас карантин вихідного дня, а як нам з орендаторами, з постачальниками ці речі вирішувати, якщо ми не обумовлювали, власне, карантин вихідного дня. Тобто форс-мажор має бути, тобто відстрочка і всі інші речі, які були в форс-мажорі минулого карантину. Тому я вважаю, що ці законопроекти перспективні, вони не популістські, вони потребують не дуже суттєвих затрат коронавірусного фонду, і вони можуть бути ухвалені. А чому саме з коронавірусного фонду вибирати гроші? Тому що коронавірусний фонд з початку його створення взагалі-то і був направлений на те, щоб платити медикам, купувати кисневі концентратори, займатися тестуванням і підтримувати людей. Тобто, і окрім цього, ще будуть доплати дітям до 10 років, дітям ФОПів. Тому, ну, і, мабуть, тому що там ще є невикористані кошти. Ну, я думаю, так, не на дорогу ж їх лишилися знову витрачати. Дійсно, я думаю, що з цього фонду... А можна, от мені цікаво, от, уточнити, чому саме 8 тисяч гривень? Це, ну, якийсь такий розрахунок, який дозволяє бути впевненим, що цього достатньо, чи це просто виходячи з фінансової спроможності держави? Це трошечки менше, ніж середня зарплата в Україні, яка зараз сягає 10 тисяч гривень. І, в принципі, це на рівні найменшої області Чернівецької, яка середня зарплата там, в Чернівцях, саме 8 тисяч гривень. Тому, можливо, взяли цю цифру за основу, але я не бачила ні математичних розрахунків. І, знову ж таки, сьогодні пан міністр... В чому проблема взагалі ФОПів зараз? Вони живуть в невіданні, вони не знають, що чекати. Тому я їх запитала, які структурні маяки того, коли ви оголосите повний локдаун і так далі. Взагалі-то я думаю, що варто не локдауном займатися, а якраз брати поліцію, соцслужби і дивитися, щоб люди, які хворі, або люди, які були в контакті, уходили на самоізоляцію або розгулювали вулицями. Це було набагато краще будь-яких локдаунів.